майже 3 мільйони гривень одурив податковий підприємець на Кіровоградщині. Медзаклади Кропивницького пропонують свої тарифи на послуги та нове ток-шоу стартує на телеканалі «Вітер». Про це і не тільки ми говоримо сьогодні у CBN «Вечір добрий». Банду рекетирів, які тероризували жителя Кропивницького, сьогодні оперативно затримали поліцейські. Злочинці вимагали в чоловіка 20 тисяч гривень і навіть отримали частину грошей. Бандитів затримали на місці злочину після передачі коштів. До складу групи входили троє осіб, усі вони – уродженці інших держав, уже мають судимості і зв'язки з кримінальним світом. Наразі вирішується питання про повідомлення рекетирам підозри. В ухиленні від сплати майже 3 мільйонів гривень податків підозрюють підприємці на Кіровоградщині. Слідчі встановили, директор товариства проводив операції із 6 суб'єктами господарювання, які навіть не знали про те, що перевозили товар даного підприємства. Також у фіктивних документах підприємець вказав реквізити банківських рахунків ще до того, як їх фактично відкрили. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 5 тисяч оподаткованих мінімумів доходів громадян або ж позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство у даній справі триває. Не стало найвідомішої партизанки. У Кропивницькому на 94-му році пішла із життя ветеран Другої світової війни, визволителька міста від німецьких окупантів Марія Майданюк. Їй було 16, коли ще Кіровоград окупували нацисти. Тоді дівчина вступила до партизанського загону, а наприкінці грудня 43-го, коли загін зустрівся з підрозділами Червоної армії 2-го Українського фронту, усіх боєздатних партизанів призвали до війська. Серед них була і Марія Майданюк. Вона пройшла пів Європи, отримала поранення. За мужність і відвагу партизанку нагородили багатьма високими державними нагородами і відзнаками. Марія Майданюк була символом перемоги міста. Завжди у гарному гуморі, усміхнена і з зачіскою. Такою її запам'ятають. Поховають партизанку з усіма почестями 12 лютого на далекосхідному кладовищі. Вона завжди була в зачісці. Вона завжди якось вона гарно слідкувала, вона дуже гарно нас приймала. Мала. І каже, я так багато чула про Арку, а вона ж на Новомиколаївці все життя прожила. Вона каже, я так хочу побачити цю Арку. Я сказала, що ми обов'язково вас повеземо. Вона каже, хай тільки трішечки якось стане теплі. Вона себе не дуже добре почувала. Трішечки, каже, ми зізвонимося. І раптом вчора ось така новина негарна. Свої ціни на аналізи і процедури матимуть медичні заклади у Кропивницькому. Мова йде про послуги, які не входять до переліку безкоштовних від Національної служби здоров'я. Чиновники вже підготували відповідні проекти рішень. На сесії у березні за них мають проголосувати депутати. Містянам пропонують за рентген, наприклад, платити 46 гривень, за УЗД – майже 20. Запломбувати зуб коштуватиме до 200 гривень, видача копії медичної довідки – в межах 10 гривень у поліклінічному об'єднанні, а у пологовому будинку – 200 гривень. Якщо цього не буде зроблено, то взагалі ми не зможемо надавати ті послуги. Тобто зараз ми просто врегульовуємо, приводимо до норм чинного законодавства для того, щоб це було приведено в правове поле. І щоб кожен мешканець, кожен громадянин міг отримати цю медичну допомогу. Ми вибрали собі вартість, визначилися відсотки загальновиробничих витрат, адміністративних витрат. А основні ми розраховували через хронометраж, через штатні посади, через заробітну плату. По 3 тисячі гривень отримають військові у Кропивницькому. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету. Одноразову матеріальну допомогу міська рада надасть 41 учаснику операції Об'єднаних сил із Кропивницького. 102 підприємства Кіровоградщини можуть повністю призупинити свою роботу через проблеми з протипожежною безпекою. Про це заявив головний надзвичайник області Віталій Миронюк. За його словами, всього торік перевірили майже 6 тисяч об'єктів із масовим перебуванням людей. Внаслідок таких перевірок спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій склали понад 4 тисячі протоколів про адміністративні правопорушення та майже стільки ж посадових осіб притягнули до адмінвідповідальності.
відповідальності. Перевірки триватимуть до кінця лютого. Це не мала кількість і ми так розуміємо, що ще буде зростати. Тому на сьогоднішній день така обстановка, вже по завершенню ми додатково можемо сказати, які об'єкти будуть працювати, на яких будуть сплановані виконання заходів. Як визначити вміст нітратів у продуктах сьогодні кропивницьким школярам показали викладачі Харківського політеху. Щороку у навчальних закладах міста вони рекламують точні науки і кличуть старшокласників на навчання. Аби продемонструвати, що і хімія, і математика, і фізика – це цікаво, влаштовують справжні шоу. Аукціон новітніх технологій нині відбувся у 16-й школі. Старшокласникам показали, як курсанти Інституту танкових військ вивчають теорію керування танком за допомогою сучасних комп'ютерних технологій. Показали, з чого робляться полімери і як їх можна застосувати в побуті. Навчили робити лимонад й аромасвічки, а ще як і чим визначати безпечність продуктів із супермаркетів. Казалось би, він больших розмірів, да? Точно, що-то там є. Но мы смотрим, можно кушать, да? Наши науковцы к вам приехали, чтобы рассказать школьникам, как наука какая может быть интересна и как ее можно применить в реальной жизни. Вот, например, мои нитраты. Да? Мы сегодня деткам рассказали, что в супермаркетах, например, не опасно покупать несезонные овощи и фрукты. Данное мероприятие, я считаю, что есть очень полезным для нас, поскольку мы сейчас в 10 классе, в следующем году будем сдавать ЗНО, и нам нужно определиться, куда мы будем поступать. Школа магії і чаклунства «Хогвартс» знову відкрила свої двері у Кропивницькому. Четвертий рік поспіль юні шанувальники романів Джоан Роулінг змагаються за звання кращого знавця Поттеріани. У такий спосіб бібліотека для дітей номер 19 залучає читачів. Фанати Гаррі Поттера складають іспити за 4 книгами. Читачі в режимі онлайн повинні відповісти на 10 питань із історії школи чаклунства, травології, догляду за магічними істотами. Кращих випускників школи Хогвартсу назвуть 26 лютого. В конкурсі Гаррі Поттера участвую 4-й год з 3-го класу. Дуже цікаво. Книжка дуже цікава. Фільми. Смотрела все части, фанатка Гаррі Поттера. Очень хочу победить. Дипломи отримують не всі, а тільки найкращі, які дадуть найповніші, найточніші відповіді за книгами Джоан Роулінг. Їх всього 10 запитань, там у нас історія Хогвартсу. Ми будемо з вами створювати рецепт успіху, вони створять власний рецепт успіху. Ну і, звичайно ж, магічні істоти і магічні заклинання. Говорити просто про непрості речі відтепер щоп'ятниці будуть у ток-шоу на телеканалі «Вітер». Новий проект стартував уже цього тижня. Його ведуча Дарина Романська. У першому випуску ток-шоу «Просто непросто» мова йтиме про законопроект, який журналістська спільнота назвала «Атакою на свободу слова». Розбирали на тему на гвинтики держслужбовець, журналіст, блогер і соціолог. Дивіться в ефірі 14 лютого о 19:15. Ток-шоу – це складова частина і один з головних компонентів будь-якого нормального телеканалу, тому це було абсолютно потрібно. І коли ми робили опитування серед наших читачів і глядачів, вони теж казали, що нам потрібно саме ток-шоу. Це другий новий проєкт, який ми запускаємо до річниці каналу «Вітер» у лютому цього року. Розважальне шоу «Red Hot Chili People», яке виходило щоп'ятниці в цей час, тепер можна дивитися у вечірньому прайм-таймі в неділю. О 19:15 смійтеся разом із Данилишин, Тушиком, Душаком і Кренделем. Такими були новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюсь. Ви не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У середу 12 лютого синоптики обіцяють хмарну погоду. У день пройде невеликий дощ. На дорогах продовжить утримуватися ожеледиця. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла. Вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів із позначкою «плюс».
По місту в день очікуйте від 2 до 4 градусів вище нуля, вночі від мінус 2 до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Люблю я ці передвесняні передбудовчі атмосферні процеси. Разом із штормовим південно-західним вітром до нас прийде потепління. Тож метеопати, будівельники та встановлювачі білбордів раджу вам приготуватися до бурхливої зміни синоптичної ситуації. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».